Зараз доєднуємо до обговорення Володимира Фесенка. Це політолог. Він на прямому зв'язку. Наші вітання вам, пане Володимире. Добрий вечір. Доброго вечора, вітаю вас. Як ви вважаєте, оця динаміка, яку ми спостерігаємо по зустрічах на рівні радників, по залученню кількості країни, по укладенню двосторонніх угод, чи говорить вона про те, що до кінця цього року можливий вихід на оцей повномасштабний саміт? Ну, по-перше, є така мета. І думаю, що і українська делегація, і багато наших друзів, партнерів, і просто учасників цього саміту, в принципі, я думаю, що не про, ну, або підтримують цю ідею, або готові її сприйняти. Але тут треба узгодити. Ну, по-перше, вийти на цей саміт з конкретними пропозиціями, з конкретними ідеями, з напрацюваннями робочих груп. От сьогодні, наскільки відомо, з попередньої інформації, 5 робочих груп, які були створені на зустрічі в Саудівській Аравії в серпні, вони мали підготувати і представити свої пропозиції. Оце, я думаю, що вже конкретна робота, яка йде по 5 пунктах формули миру президента Зеленського. От що важливо, ця формула і от ці 5 пунктів, зокрема, вони стосуються не тільки питань встановлення миру в Україні, але вони стосуються глобальних питань справедливого миру, безпечного миру для всієї планети. І от саме це, я думаю, є підґрунтям для проведення цього глобального саміту миру. Це не тільки України стосується, це стосується майбутньої архітектури безпеки, майбутнього світового міжнародного порядку. Тому що зараз всі говорять, от руйнується міжнародний порядок, руйнує його Росія, руйнують деякі інші деструктивні сили, але його треба буде відновлювати. Як відновлювати? От Україна одна з перших запропонувала конкретний план. І да, шанси є. Дивіться, кількісна динаміка. От динаміка саме в кількісному вимірі. Копенгаген, перша така зустріч, 15 країн брали участь, в Саудівській Аравії 45. Зараз, за попередніми повідомленнями, не менше 65 країн, є ще й міжнародні організації. От ми бачимо розширення кола учасників. І це незважаючи на нинішню складну ситуацію. От просто для порівняння, були наміри організувати переговори по встановленню миру Ізраїль-Палестина, але ну, деякі арабські лідери відмовились контактувати з західними лідерами на тлі нинішніх загострень. Тим не менш, в Ялті беруть участь представники різних регіонів світу, і Азії, Близького Сходу, зокрема, Африки, Латинської Америки, країн Заходу. Да. Тому ця мирна ініціатива України, вона працює навіть в нинішніх надскладних умовах. І я думаю, що зараз те, що обговорюється на Мальті, воно стосується не тільки України, а й тих складних драматичних питань, які стосуються зараз Ізраїлю, Палестини, Близького Сходу. Ну, тут повідомляють про те, що в Снігурівці начебто було чутно кілька вибухів, і за попередньою інформацією постраждалих немає. Це Миколаївщина. Зараз там вже бачимо, буде відбій, має бути зараз відбій тривоги. Так, вже бачимо, що відбій тривоги. Окрім Арбузинської територіальної громади, там нині тривога ще лунає. Так, залишається ще червоною Запорізька область, ну і традиційно червоними залишаються Луганська область та Автономна Республіка Крим. Пане Володимире, і в продовження цієї теми, от тут нагадують, радник, наприклад, голови Офісу Президента Ігор Жовква, нагадує про кількість, що попередній раунд переговорів, який проходив в Джидді в Саудівській Аравії, там було 43 представники країн. Тепер же ж 66, що понад 65, навіть 66 представники усіх континентів, також про це говориться. Раніше також я хочу звернути увагу, що було там декілька мирних планів. Так, хто тільки їх не представляв, там варто згадати той самий Китай, і не тільки. Тепер, по суті, чи означає це, що фактично обговорюється лише один план, це формула миру Зеленського. Ось ці 10 пунктів, які стали єдиним планом, який, в принципі, обговорюють в усьому світі. Ну, давайте не спрощувати. Ну, було б добре сказати, що обговорюють тільки формулу миру президента Зеленського, нічого більше не обговорюють. Ну, будемо реалісти, це не зовсім так. Але той факт, що найбільш активні дії, переговорний процес стосується саме формули миру Зеленського, да, отут ми бачимо позитивну динаміку. Китай запропонував, він не відмовляється від своїх мирних пропозицій, але
ну, скажімо так, перша спроба Китаю так наскоку сприяти встановленню миру в Україні, вони не спрацювали. Тому що і пропозиції їх занадто абстрактні. Ну і скажімо так, ну треба тут трошки дистанціюватися від Росії і тиснути більше на Росію. Більш жорстко тиснути на Росію для того, щоб був мир в Україні. Якщо про суверенітет, то треба дбати про суверенітет України в першу чергу, яка стала жертвою агресії. Це так, до слова. Щодо інших пропозицій, представники, наприклад, африканських країн і низка арабських країн, які висували свої мирні пропозиції, вони беруть участь от в цих зустрічах. Я, до речі, от сказав якраз про те, що є динаміка, позитивна динаміка в кількісному вимірі, що зараз кількість учасників цих зустрічей вона значно зросла. І щодо країн, да, ну, міжнародні організації також беруть участь. Так що в цьому сенсі безумовно є прогрес. Не тільки формула миру президента Зеленського обговорюється, але головне те, що Україна зараз бере активну участь в формуванні пропозицій не тільки для встановлення миру в Україні, а для формування нової безпеки для всього світу. І от те, що 5 цих робочих груп напрацьовують свої пропозиції. Дивіться, там 3 групи, як мінімум, вони стосуються глобальних проблем. Це глобальна ядерна безпека, продовольча, енергетична безпека. От це важливо. А формула миру для України, безумовно, вона враховує наші інтереси. Ми їх будемо просувати. Тут не все так просто, не всі сприймають. Дехто не хоче сваритися з Росією. Але те, що вони вже беруть участь в обговоренні наших пропозицій, вже це є суттєвий прогрес. Пане Володимире, від кількісного, от про якісні показники я зараз детальніше хотів би поговорити. От укладення гарантій безпеки і перемовини про двосторонні, так, угоди про гарантії безпеки – це один з якісних показників, зокрема, таких зустрічей. І от тут ми про Нідерланди можемо згадати, а перед цим Сполучені Штати, Британію, Канаду, Японію і Францію. Що ще можна називати якісним показником подібних зустрічей? Чи єдині якісні показники вони будуть вже по результатам ось того от великого саміту? Я доповню єдине, що... І чи можна це вважати на даному етапі, наприклад, ну, таким собі замінником НАТО? Ну, по-перше, давайте розрізняти. Отой майданчик, який зараз працює на Мальті, перед цим був в Саудівській Аравії, був ініційований в Копенгагені. От дивіться, пройшло всього декілька місяців. З кінця червня, зараз кінець жовтня. Але ми бачимо вже третю зустріч і суттєвий прогрес. Але це майданчик переважно для діалогу, для, ну, скажімо так, пошуку спільної мови, спільних пропозицій, узгодження різних поглядів на мир і в Україні, і в цілому світі, в першу чергу з країнами глобального півдня. От в цьому сенс цих зустрічей. Да, щодо переговорів про гарантії безпеки, вони йдуть в першу чергу з нашими партнерами, з тими, хто нас і так підтримує. Але з ними треба на юридичному, нормативному, міжнародно-правовому рівні домовитись про гарантії безпеки для нашої країни. Для того, щоб війна після її завершення не повторилася. Щоб будь-який агресор, Росія там, ну і теоретично хто завгодно, вони б знали, що у нас є підтримка. Що так чи інакше будуть задіяні гарантії безпеки. Вони не суперечать, хоча йдуть переговори переважно якраз з членами НАТО, це і США, Велика Британія, от зараз Нідерланди про це заявили, але це не означає, що це заміна НАТО. Це скоріше на період до нашого вступу до НАТО і паралельно, безумовно. Це, скажімо так, подвійна така буде гарантія. Але на сьогодні це якраз на перехідний період, до моменту завершення нашого вступу до НАТО. Ну і це як попередження Росії, що нинішня підтримка України, вона не завершиться після закінчення нинішньої війни. Ну, тобто, фактично, кожна країна має гарантувати Україні окремо, є вона там членом НАТО або не є зараз. І фактично це сприйматиметься далі, якщо. Просто я так розумію, що ми не говоримо про вступ в НАТО до кінця війни. Ні. Ми говоримо. А як тоді? Україна говорить про необхідність вступу нашої країни до НАТО. Україна говорить. Україні так. Не говорять, наскільки я розумію. Давайте не поспішати. Процес іде. Зверніть увагу, на саміті Вільнюсі вже домовлено, що якщо раніше ми, наприклад, ми прагнули отримати план дій щодо членства в НАТО, було узгоджено, що ми будемо рухатись швидше, без перехідного періоду. Але безумовно є проблеми війни. Поки йде війна,
на момент війни, вступу до НАТО, саме вступу, не буде. Але обговорюється, наприклад, як одна з ідей, одна з пропозицій, наприклад, запрошення України до НАТО до моменту завершення війни. Тобто запросити нас можуть раніше, а сам вступ відбудеться після завершення війни. Крім того, да, безумовно, буде виконання певних програм, перехідних програм. Але вже це не буде план дій щодо членства в НАТО, це будуть інші програми, більш прискорені і більш спрямовані на конкретну пряму інтеграцію в НАТО. По суті, ми вже частково, де-факто інтегруємось в НАТО в процесі нинішньої війни, зокрема по зброї, по організаційних структурах і так далі. Але от саме факт війни, він може бути таким формальним запобіжником. Тому що є п'ята стаття і НАТО, ну скажімо так, для себе вважає, що ну, є ризик прямого зіткнення з Росією, а це ризик ядерної війни. Тому поки що не йдеться про вступ України до НАТО під час війни. Але те, що ця тема вже обговорюється, є предметом переговорів, це вже факт. А от питання про гарантії безпеки, на яких, до речі, було, про які, до речі, було заявлено якраз на саміті НАТО. Заява лідерів країн Великої Сімки з'явилась саме на саміті НАТО. Це ж свідчення того, що ці два процеси, вони взаємопов'язані. Дякуємо, пане Володимире, вам за те, що доєдналось. Володимир Фесенко, це політолог, він був на прямому відеозв'язку.